10-місячне немовля привезла швидка медична допомога в інфекційне відділення міської лікарні Рівного. У хлопчика діагностований коронавірус. Вже підтверджена пневмонія, але загалом стан маляти задовільний. Має помірні прояви респіраторного характеру, кашель незначний. Вона має дисфункцію кишківника. Спочатку була температура впродовж однієї доби до 38, на зараз температура нормальна. Хлопчик – сирота. До інфікування перебував в обласному будинку дитини у Рівному. Його доля у жовтні минулого року сколихнула всю країну. 19-річна матір побила свого місячного сина і зачинила у кімнаті гуртожитку. Дитину врятували сусіди. Для мене це дуже великий шок був. Ми там всі плакали, тупо ми всі плакали. Ми його передівали, там рана на рані була. Там він пісяв тільки кров'ю вже, все. Це було дійсно страшно. І це вже були, знаєте, не синяки ті, які можна пояснити не фізичним насильством. Ця ситуація не минула Службу справ дітей. Службою справ дітей Кощанської адміністрації було подано позов щодо позбавлення відповідної громадянки батьківських прав відносно цієї новонародженої дитини і старшого сина. У березні місяці 2020 року рішення суду щодо позбавлення батьківських прав набуло законної сили. Горе-матір наразі судять за побиття малюка, а також за крадіжку, яку вона вчинила нещодавно. Вироку суду ще не було. Тим часом, яким чином 10-місячний малюк міг підхопити ковід, мають з'ясувати під час епідрозслідування. Вогнище зараження встановлюється, всі необхідні протиепідемічні заходи в обох лікувально-профілактичних закладах проведені. Медики повідомили, що вже чимало людей хочуть допомогти 10-місячному хлопчику. Дізнавшись про інфікування немовляти, несуть у лікарню одяг та речі першої необхідності. Анна Цук, Олександр Бойко. Новини Рівного.